пішло далі. А хто оце загинув у вас? Невістка. Ну, син пострадав, його забрали на Ліман у больницю. Вашого сина? Так. Да. А вона оце жінка його, так? Да? Так. Да. Ну, вони йшли. Хотіли в аптеку по лікарству. І ці, каже, вийшли. Ми з Попасної приїхали, тікали оттуда. Ну, сина забрали в больницю. Думали, що операцію робити, що там, я не знаю, що з ним. Попало, а вони вийшли і попало. І обоє одразу лежали. Ну, його забрали, вроді, у больницю на Лімана. А вона все так і лежить. Вона стріляють, стріляють. Це град? Так. Ну і зараз град. Я тут служу, то зараз.